Гори. Місце, де відчуваєш себе вільним. Де відчуваєш, що немає рамок. Де відчуваєш, що все можливо і наскільки можливостей багато. Такі могутні, такі великі. А особливо класно, коли ти можеш самостійно відчути цю могутність гір. Так, я про лижі. Для когось це хобі, для когось це всесвіт. Любов, життя – це просто для моєї душі. Це те, що просто займає окреме місце в моєму серці. Це вау! Це любов, це хобі, життя, повітря. Як то кажуть, бомба-ракета. Це ні з чим не можна порівняти. В якомусь плані процес їзди на лижах схожий на наше життя, де ми обираємо гори, цілі і траси, шляхи для себе. Ще з самого дитинства я просто обожнювала лижі як хобі. Ми з родиною часто їздили кудись на лижі. Це було просто неймовірно. Снега сколько навалом. Ёлки. Он тут. Але останній раз саме в горах на лижах ми були 4 роки тому, і я дуже скучила за цим почуттям з'їжджання з гори. Коли не могла заснути, я завжди згадувала це відчуття. Відчуття вітру в обличчя, балансу, і відразу ставало так спокійно, що я засинала. Тому, коли в цьому році восени батьки мені сказали, що якщо все піде по плану, то ми поїдемо взимку на лижі в Буковель, моїм емоціям просто не було мови. А також в мене з'явилося декілька питань, які, власне, до нашої подорожі ніяк не давали мені спокою. А саме, як це бути взимку на лижах кожен день? Що відчувають всередині професійні лижники? Люди, для яких лижі і гори – невід'ємна частина життя. Як то кажуть, найкращий варіант дізнатися – спитати. Спитати в реальних людей. І, власне, це і маю на меті зробити в горах, а також дізнатися трохи більше про цей неймовірний лижний спорт. А також я дуже хочу побачити захід сонця з гори в Буковелі. Правда, не знаю, чи десь погода таку можливість, але побачимо. Ну що ж, а зараз в дорогу. Не влізло в багажник, тому так. Давай! Ага! Оу май! Воу! Нічого собі! Знайомтесь, це Настя, майстер спорту з лижного слоупстайлу. А це Олександр, інструктор з гірських лиж, який навчив кататися на лижах майже всю нашу родину. Мені зараз 18 років. Я катаю вже років 10. Займаюсь цим професійно роки 4. 40 років десь катаюсь на лижах, а інструктором працюю років 25. Коли людина не вміє управляти лижами, вона летить як снаряд. І перше, що вона шукає, це того, в кого можна зупинитися. В
кого, а не в що. Да, а в кого? Тому в лижах дуже важливу роль відіграє підготовка. Перед тим, як забиратися на високу гору і з'їжджати зі складної крутої траси, дуже важливо спершу навчитися керувати лижами на менших горах і більш пологих трасах. Процес цей може бути дуже нелегкий. Хтось здобувся. Що? І в залежності від того, по яким горам і трасам ти хочеш їздити і як ти хочеш їздити, потрібен різний рівень підготовки. Причому швидкість прогресу та навчання на кожному рівні також в кожного своя. Це такий спорт, що в тебе ніколи не вийде з першого разу. Ти маєш зробити 100, 500, 200, там дуже багато спроб, щоб в тебе вийшло, і треба бути дуже терплячим в цьому. Ти можеш просто все тренування робити один трюк, і не факт, що в кінці тренування в тебе вийде. Можливо, в тебе навіть на наступний рік не вийде, може вийде навіть тільки через рік. І треба бути дуже сильним, тому що ти завжди падаєш, і треба підійматись, знаходити собі мотивацію, рухатись далі, робити ще, поки не вийде. Наполегливість. Так, наполегливість. Так. Епічно. Давай. І під час робіння цих кількасотень спроб дуже важливо навчитися поратися з різними видами перешкод, бо їх буде чимало. Одною з таких перешкод є страх. Нам вирішувати, що з ним робити та як на нього реагувати, коли він з'являється. Страх – це таке природна річ. Коли я роблю те, що я вже робила, мені нормально. Ну, знаєте, там є якийсь мандраж, але нормально. А якщо ти робиш щось прям нове, мені просто хочеться. Тобі страшно, але тобі настільки хочеться щось зробити, що страх уходить на другий план, і ти просто стараєшся його не замічати. І головне не загружатись. Ось знаєш, я така думаю, так, мені страшно, ось я так. Стою, так видихнула, така отак ножки струсила, ручки струсила і поїхала. Я просто розумію, що навіть якщо я впаду, я вмію падати, нічого зі мною не має статися, і все буде добре. Одначе варто пам'ятати, що в будь-якій ситуації є речі, які ми не можемо контролювати, і до яких повністю підготуватися ніяк не вийде. Інколи ми так падаємо, що ми не можемо якось предугадати, як ми впадемо. У нас є якась, мені здається, чуйка. Якщо ти розумієш, що ти вже падаєш, ти просто робиш так, щоб мінімально це зробити. Тобто тут вже входить слідування внутрішньому почуттю. А також мега важливо залишатися дитинкою всередині, не ускладнювати все сильно. У дітей такого страху, як у дорослих, набагато менше. Коли їх вчиш правильно, щоб вони могли контролювати свою швидкість, то вже коли вони розуміють і вже навчилися, то їм вже все одно з якої горки їхати. Їм тільки показав направлення, і вони вже їдуть самі. Давай, молодчинка! Ву! Всі інструктори, які працюють, вони психологи, вони шукають ту, скажімо так, кнопку, на яку можна нажимати, щоб дитина розуміла, що треба робити. В якомусь плані всі ми інструктори для самих себе, які шукають, на яку кнопку натиснути, щоб зрозуміти, що треба робити. А сила і енергія на цей весь непростий шлях будуть тільки, якщо справді займатися тим, що щиро любиш. Як кажуть, якщо ти не будеш любити то, чим ти займаєшся, в тебе не буде прогресу, як у інших людей, які це люблять. Тому що якщо тобі не подобається, в тебе не буде мотивації, в тебе не буде бажання і так далі. Хтось може відразу зрозуміти, що це саме воно, те, що йому подобається. Хтось ні. Чи була у вас думка кинути лижі? Ні, не було. Так, я кидала навіть лижі, але це було на півроку. Саме тому варто пробувати, а потім Зробити висновки і йти далі. Так. Так.
ти знаходишся на вершині якоїсь гори, це просто, мені здається, в мене аж подих замирає від цього. Це просто вау. Не вірте, що це реальність, що таке існує на землі. Коли там всі вже роблять свою програму, вже приїжджають на фініш, то просто вони можуть кидати лижі, палки, просто від того, наскільки типу, великі емоції. Але насправді таких емоцій не буде, і це все не матиме ніякого значення, якщо не насолоджуватися самим процесом. В процесі найбільший кайф. І саме процес, саме шлях робить фініш в наших очах таким неймовірним. Да, дуже велика концентрація саме на процесі. А також величезну роль відіграє, з ким ти долаєш цей шлях. Бо саме люди можуть зробити будь-яку подорож і будь-який момент мега захоплюючим. Факту ми типу конкуренція один для одного, да? Але все одно ми всі дружні і всі один одного підтримують, всі хлопають. Якщо в когось там щось виходить, всі такі йоу, ті, хто там підняли шум. А що ви відчуваєте, коли їдете? Просто аж дух захватує від швидкості. Типа в очікуванні, я б сказала. Дивлюсь вперед, а тіло само робить те, що повинно робити. Що ж, кожен день в житті ми як лижники, які обирають гори і шляхи для себе. Різні гори і шляхи вимагають різної підготовки, і на кожній горі, кожній трасі свої перешкоди. Але в цьому і є кайф. Головне просто обрати для себе, підготуватися і просто їхати. Насолоджуючись кожним краєвидом, кожним відчуттям на шляху, які вони б не були.